Забирали їх з Маріуполя, Азовсталі. По даних повідомлення 18 травня 2022 року. До колону мали зв'язок, але дуже рідко він виходив, тому що там вже не було зв'язку. Він казав, що чи янголи-охоронці, чи ваші молитви мене спасли, але він декілька разів був в таких ситуаціях, ну, з його слів, що там нереально було вижити. Я бегу за своего сына, который сник без вести 20 апреля 2024 года, Донецкая область. Вот уже будет 5 месяцев в этом месяце, пока ничего не ведомо, сказали чекаты. Но мы верим, что наш сын живой и все ребята, которые с ним пропали, все живые.